Михайлович, покинувши своє, шукати Україну в Україні. Десь має бути, десь вона та є. Де буде дім і де притулок ваш, де поля шмати для дітей прожиток? Скриплять вози кудись на пустопаж, найвірні землі людський неужиток. Але чи справді ми німі для світу? Чи може трохи світ не дочува? Не воїни, не лодарі, не лежні. І наше діло праведне святе. От хто за що, а ми за незалежність. Тому нам так і тяжко через те. Ми хто за кого? Ми не хто кого. І ця війна не ми її призвіться. Мось панство йде гуртом на одного, а наш один і чорта не боїться. Мойсей вів свій народ через пустелю, послав Господь їм воду за туда. У нас, яку не вдариш, кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди йти? Земля обітована, у нас під нами наша ось вона. Це ж треба мати сатанинський нах, шахід сумні. А коли вже стірвалися з петель, то вже по людських долях прогуркоче. А втім, нехай. Дорога правди довга. Усі усім, хто вхомачують своє. А все правди до чого Бога усе записано. Як є? Не чорний бунт, не темне віроломство, не на розбій на гострині шаблі, не задля слави і не задля помсти, а для свободи рідної землі. Молюся нашій Пресвятій Покрові. Благослови.